Тепер на нашій політичній кухні, як завжди, вже чатує Мирослав Откович. Сьогодні у нього є гість, який демонструє зацікавлення вітчизняною політикою аж із-за океану. Передаю слово. Дякую, Вахтанже. Радий вас вітати в цей холодний осінній вечір на нашій затишній політичній кухні. Сьогодні про політику і не тільки. Своїми думками з нами поділиться відомий канадський журналіст Майкл Щур. Вітаю, Майкле. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, вам за короткий час перебування в Україні вдалося поспілкуватися з багатьма українськими політиками, які представляють різні політичні сили. Це ви малювали портрет і Олесі Робець, так? Угу. Тиснули руку Олегу Ляшку і, власне, записали найкоротше в історії інтерв'ю з регіоналом, власне, Володимиром Рибаком. Власне, чи могли б ви поділитися якимись загальними думками з приводу того, якими ж є українські політики після цього вашого емпіричного досвіду? Ну, то як тако говорити, що вони такі є більше, такі, знаєте, трохи такі, як закомплексовані трохи є. Тому що вони так мають десь в голові собі такий образ політика, і вони тому образу так йдуть, незалежно від того, десь як всі міняють обставини. Так, в мене така була підозра. Я, правда, не маю ні дипломи, ні психолога, ні якогось психоаналітика. Але в мене така десь підозра є, що є трохи комплекс неповноцінності, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. А що ви маєте на увазі? Я сам до кінця то розумію, знаєте, то це важко так десь заглибитись. Але ну, так десь є, що вони такі замкнені трохи в собі, замкнені на якихось таких своїх переживаннях. Вони за Україну переживають? Я не впевнений. А от скажіть, відомо, що в цей парламент пройшло вже досить багато радикальних депутатів. Чи можна сказати, ну я не буду зараз на пальцях їх перераховувати, але експерти так кажуть, чи можна сказати, що цей парламент буде радикальніший за попередній? Розумієте, я не дуже можу так говорити, того, що за попереднім парламентом я не дуже спостерігав. Так, розумієте? Так, то я так за цей, ну я буду ще дивити, я буду радіти, коли воно буде весело там, мені теж буде цікаво ще дивити. А минулий парламент, ну то я не знаю, я просто не маю з чим порівняти. Прошу, вибачте. Алло. А я не можу говорити, пані Ксенія, я зараз на інтерв'ю в ТВА, і ми зараз ідемо з паном Мирославом, говоримо. Все, так, щасливо. Якісь депутати, так? Ні, то мої друзі з організації «Чесно», вони мені допомагають в Україні, коли я приїжджаю, то я ще з ними консультую, там все. Вони мені допомагали з депутатами, власне. Вони мені казали, той не голосував сам, той десь то. Певно, важливий дзвінок, ви ніколи не вимикаєте телефон, так? Ні. Ну, а як буває там щось серйозне, то таке. Я хотів вас питати, от ви приїхали з Канади в Україну. Перші враження і перша якби відмінність. Чи є відмінність між цими двома країнами? Є. Мене дуже-дуже мене вразило, що всі люди сумні. Навіть ви трохи сумні. Тут дуже мені ще то якось так дивно, того, що от там, що би бути людям сумними? Ти купуєш хліб в магазині? Добрий день, дайте мені батона. Ні? Батон. На. Якось то мене дивує. Дивує, то так і в громадському транспорті так є. Чомусь всі сумні. Ну, я не знаю, може то так видно, так все так тисне. Це інформаційна така, знаєте, така як зовні така мильна бульбашка, і за неї ніхто не годен вийти. І воно так тисне, видно на голову, і всі ходять сумні. То так найбільше. То би, знаєте, так навіть на все було легше дивитися, якби посміхалися. А то це якось так важко. Ото важко. Навіть я трохи сумний став, біля вас посидів. Дякую, Майкле, що до нас завітали. Ми не будемо більше вам псувати настрій. Ви ще посмахнули. Нагадаю, це був відомий канадійський журналіст Майкл Щур, який, власне, приїхав в Україну відстежувати ці вибори і поділився з нами враженнями від нашої країни. Вахтанже, тобі слово.